Шановна Наталія Миколаївна, дозвольте висловити вам щиру вдячність. Нашими партнерами є Міністерство, Антимонопольний комітет України, Всеукраїнська асоціація організаційних психологів та психологів праці та Інститут психології імені Костюка. Швидко Україна, Ашан, Метро Кешенкелі Україна, Дитячий світ, корпорації Фосі Груп, Епіцентр, Лораль Україна, Проктор & Гембл Україна та інші. Факультет завжди сміливо впроваджував новітні методики і технології навчання. Наші викладачі – це провідні науковці, висококваліфіковані фахівці практики з бізнесу, торгівлі, державної служби та професійних асоціацій. А зараз до слова запрошується декан факультету Міняйло Олександр Іванович! Дякую за теплу зустріч. Зашу хтось без німу, соціальна дистанція дозволяє. Цьогоріч наш університет святкує славний ювілей, 75 років. Разом з тим, нашому факультету теж ювілейна дата – 55 років. Знаєте, до святкування дня народження можна ставитись по-різному. Для одних це свято, інші більш критично ставляться. До ювілейних дат ще більше вимога, ще більш критично треба підходити. Однак, як на мене, день народження, причому ювілейний день народження – це дуже гарний час для того, щоб проаналізувати пройдений шлях. Подивитися, що було досягнуто, чого ні, які вершини були під корінь, а які ще попереду. Проаналізувати і зробити висновки. Висновки для того, щоб планувати на майбутнє ті вершини, які не були під корінь, ті результати, яких не було досягнуто, і від цього рухатися. Як на мене, день народження також дуже хороший час, щоб подякувати всім тим, хто долучився, хто задіяний був, хто допомагав протягом цього ювілейного періоду. Насамперед, подякувати Анатолію Антоновичу Мазараки за всесторонню підтримку факультету, подякувати Наталі Миколаївні Гуляєвій за багаторічний самовідданий вклад факультет. Наталі Миколаївні в залі, я прошу ще раз її привітати. Я хочу подякувати усьому науково-педагогічному персоналу, який самовіддано працює для нинішнього і майбутнього покоління. Ну і, звичайно, останній списку, але перше зазначення – це студентство. Без вас не було б факультету. Ви – фундатор його, ви – ота креативна ідея, оті шалені драйвові думки, які ми всі реалізуємо. Усім міцного здоров'я! Достатку, благополуччя, здійснення мрій, мирного неба над головою. Зі святом вас, мені. Дякуємо вам, Олександре Івановичу, та запрошуємо вас до глядацької зали. Кожен з нас хоч коли-небудь мріяв про кохання, про престижну роботу, про успіх у навчанні. Наші мрії підштовхували нас до рішучих дій. Ми ставили перед собою мету і наполегливо йшли до неї. Та, як це не дивно, втілення нашого бажання в життя залежить не стільки від наших кроків на шляху до неї, скільки від нашої віри і позитивного мислення. ФЕП – це саме те місце, де здійснюються мрії. Тут кожен може бути собою. ФЕП – це родина. Тут нас навчають бути не просто професіоналами своєї справи. Тут нас навчають бути справжніми людьми. ФЕМП – це про бажання, про співчуття, про мрії. ФЕМП – це радіти перемогам і з гідністю підійматися після поразки. Самовіддано любити і плекати це прекрасне почуття до останнього подиху. Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання, надії дивним карбом навіть запеклись. Я узяв тих очей таємницю, і зіниці твої золоті, наче в воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям житті. І дивились на мене ті очі,
як веселки з-під маю вабрів, тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по лужках, по стежках, по ночах. Життя сповнене проблем, сварок і переживань. Мабуть, так у всіх у моєму віці. На жаль, чудес не буває. Все прозаїчно. Або ми просто не помічаємо цих чудес. Чоловіче, прокидайтесь, має тривати.
don't need you seeing your say on her knees. Took 45 minutes to get all dressed up. We ain't even gonna make it to this club. Now my mascara running red lipstick smudge. Oh, he's so horny, yeah, he want too far. He popped on my buttons and he ripped my blouse. He monocle and whiskey all on my gown. Water daddy daddy didn't bring the towel. Oh, baby, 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 I slow it down. Took 45 minutes to get all dressed up. And we ain't even gonna make it to this club. Ну як тобі? Сподобались наші дівчата? Та це просто бомба. А де я, власне, потрапив? Зараз ти знаходишся в своєму ідеальному світі. Якому світі? Ти що, жартуєш? Зовсім ні. Тобі ж не подобалась твоя реальність. Ти постійно сваришся з друзями, з батьками, з дівчиною. А в цьому світі всі твої проблеми вирішені. Ого! І ти тоді хто такий? Я твій провідник. Я зможу показати тобі твої справжні бажання. Так, і виходить, що в цьому світі все так, як я захочу. Так. Хочу сміятися 5 хвилин. Все, не хочу. Ну, працює. Так, але знаєш, я хочу іншого провідника. Когось повеселіше, може, ось цей кратун. Без проблем, але я маю кращий вариант для тебе. Такий же ж веселий, як і ти. Ви знайдете з ним спільну мову. Такий красивий, що ці красуні будуть не потрібні. В такому випадку, красуні, ходімо за мною. Давай, пока-пока. Цок-цок-цок, як і кілька шкер. Потім ваше щастя прибув на першу долю. Чух-чух! Вам щастя! Щастя! Ну і тобі трохи щастя! Слухай, чому це ти всім роздаєш моє щастя? Тут кажуть, що це тільки мій ідеальний світ. Ви подивіться, яка жадіна говядина! Що, не любиш ділитися? Ні, не люблю. А давай розділимо цей прекрасний вечір. Там зараз кінотеатр є фільм «Білосніжка та 7 добів». Купимо велике відро попкорну та будемо кайфувати. Слухай, це непогана ідея. А я ще візьму телефон і буду все знімати в історії в інстаграм з увімкненим спалахом. А потім, прийду в універ і всім буду спойлерити. Та ти крейзі, чувак, мені подобається ще більше. Давай розважатись. Перша наша гра буде «Ти красунчика». Я виграв! Слухай, я знаю ще одну гру. «Вхвача». Давай, ти будеш тікати, а я тебе зламаю. А не прості. Ну давай. Тікай. Фу, здихався. Ти бачиш, який прискіпливий? Вже третій провідник за сьогодні. Ох, він насильний. Слухайте, чоловічі, це мій ідеальний світ. Я хочу когось люб'язніше, давайте іншого. Я є твій найкращий провідник, бо саме я знаю про тебе, ну абсолютно все. Наприклад, я знаю, що тебе, 4-го курсника, на вливанні відчила дівчинка з 1-го курсу. Та нічого ти не розумієш, господи. То вона мені не надто і подобалась, ну така собі. Так, все, окей, будеш моїм провідником. Тільки більше не слова. Типу домовець, то ти питав, що це за світ? Тут все, про що ти коли-небудь мріяв, замислювався, фантазував, реальність. Все, чого тобі не вистачало, гроші, увага оточуючи, визнання, все. А дівчата? Дівчата, то взагалі ж вагонян по 18. Вона, між іншим, віце-міс фото КНТУ 2021. Ні, ну Настя, звісно, дуже гарна, але розумієш... Ну... А, я розумію, тобі нашого попереднього провідничка повинна... Ой-ой-ой, які ви кумедні! Я взагалі-то хотів сказати, що в мене дівчина є. Правда, ми там з нею трохи посварились, але нічого. Зустрінемось, переговоримо, і все буде добре. О, а нехай вона прямо зараз, прямо тут з'явиться. Це ж мій ідеальний світ. Це ідеальний світ, а не казка. Тут люди з'являються за допомогою ніг, а не якихось там твоїх видуманих телепортацій.
телефон, тож напиши їй. А я візьму і напишу. А ти, я бачу, в нас мачо! Ой-ой-ой, мачо, так, відчепись. Слухай, та навіщо вона тобі? Ти подивись, які тут красуні. Да-да-да, от ти залишайся своїми красунями, а мені потрібно йти до моєї дівчини. А я знаю короткий шлях. Ну, так, може, ти мені його підкажеш? Навіщо ти ж мені тут потрібен взагалі? Навіщо ж потрібен? Пішли! О, дивись, вона мені карту скинула, як ГТА. До чого це? Listen up, y'all, cause this is it. The beat that I'm banging is other shit. From delicious definition, make the best of all. And when my trip is something, get the pleasure from my pole. You can see me, you can squeeze me. Gym, just working on my business, you my witness. I'm into your poison background, and we're lining down and down. Watch, dress, do it, so delicious. So delicious. So delicious. So delicious. Taste, taste, taste. T to the A, to the S-E-E, my girl, your taste. Так і що ж тоді робити? Вітаємо вас у грі. Я зрозумів. Так, ну ти виглядаєш найадекватнішою, напевно, ти розкажеш мені всю суть. Гарної гри. Супер. Коротше, дивись, зараз звідси підуть дівчата. А звідти вийде банда. А тобі потрібно просто крізь них пройти. Просто крізь них пройти, ну добре. Боже, дивися і вчися. Оу, WhatsApp, бро? Йо, Viber, бро. Все, зрозумів. О, WhatsApp, бро. Та хлопці, що таке? Та ми самі не знаємо, пацан, ми так запрограмовані. І як мені вас пройти? Та ми самі не знаємо, пацан, ми так запрограмовані. Окей, так, це ж саме та місія, яку ми з друзями так і не змогли пройти. То ти так і будеш ходити зад перечі, може щось зробиш? А може щось зроблю, в мене навіть зброї немає. То подивись по кишені, може щось знайдеш? Ну зараз гляну. О, а знаєте? В мене дещо для вас є. Та це я вам клянусь. То я просто на першому курсі був учасником гурту «Кривой рок» і трохи засмав того літа. Так і що, ви мене через ці незначні відмінності не пустите? Ну це вже не ми вирішуємо. А ну, хлопче, дай нагляну, що там у тебе. Ого, блін, ти що? Той самий соліст легендарного гурту «Кривой рок»! «Кривой рок»! «Кривой рок»!
можна автограф. Ну тільки якщо ви мене пропустите. Пацани. Як ти це? Це ж навіть не твій пропуск і не ти на ньому зображений. Як ти зробив, що це було? Красна ниточка. А взагалі, я реально дуже радий, що ми нарешті пройшли цю місію. Ваня і Єгор просто здуріли від заздрощів. А до речі, а де ж мої друзі? А ти що, забув? Ти ж посварився з ними напередодні і сказав, що тобі такі друзі ну не потрібні. А це світ, де збуваються абсолютно всі твої бажання. Ага, всі бажання, зрозумів. Ну нічого, наче і без них непогано все-таки віртуальний світ. До речі, я поки напишу дівчині, там вже ж зустріч у нас. Краще прилетів до неї з крильцями KFC. Дівчата люблять поїсти. Ой, багато ти розумієш. Багато. Так, все, бувай, у мене зараз буде побачення, зрозумів? Чи в неї новий манікюр, чи нова зачіска, може взагалі день народження. А знаєш, мені цього не вистачає. Але я тебе цінуватиму, поважатиму, підтримую тебе за будь-яких обставин, буду чекати скільки завгодно і буду для тебе справжнім другом. Ти ж саме цього хотів. То виходить, що не цього. Мені потрібна моя дівчина та її справжність. Тільки її турбота, розумієш? Мені потрібно її написати. Що? Та цього не може бути! Ти не вона! Яка істеричка! А сам ти цінував ту справжність? Все, ходімо звідси, я не можу більше тут знаходитись. Ти впевнений? Вона дуже гарна. Да ти що? Ні, мені вона не потрібна. Ходімо. Ох, і куди ж ти хочеш піти?
та куди завгодно. До речі, у наших же зараз репетиція, то ходімо до них. У наших же? Ну пішли. Речей секонд-хендом. Ними одного разу вже скористався, потім викинули, а потім перепродаються копійки. Боже, це геніально. Взагалі геніально! Я креативно, а які в тебе ідеї? Так, з чого почати? Може... Якого піса тут відбувається? Так, треба перевірити. Кенді Бобер. Чудово! Перфоратор. Чудово! Так, а в кінці всі помруть. Супер! Такого ще ні в кого не було! Слухай, я тут не можу знаходитись. Це не той веб, який я знаю. Там у кожного була своя думка. А це не веб, це секта якась. Зате тут твої ідеї найкращі. Ти ж саме цього і хотів, хлопче. Да, хотів, але вони зараз просто підакують та кричать. У них нічого немає, вони порожні, розумієш? Якщо тобі нічого не подобається, то йди додому. Може, хоч там заспокоїшся. Ну і пішли. Іди. Давай.
to me. I'm just hoping I don't repeat history. Boy, I'm trying to meet your mama on a Sunday. To make a lot of love on a Monday. Never need no one else, babe. Cause I'll be switching the positions for you. Picking in the kitchen and I'm in a bedroom. To be true, but I get tired of running. Fuck it, now I'm running with you. With you, so boy, I'm trying to meet your mama on a Sunday. Then make a lot of love on a Monday. Never need no one else, babe. Cause I'll be switching the positions for you. Боже, мені вже страшно, що на мене там чекає. Мамо!
цьому світі навіть моїй мамі немає до мене діла. Мені не потрібне це багатство, прислуга. Мені потрібна хоча б увага моєї мами. Як мені повернутись? Вибач, мені дійсно дуже шкода, але мій робочий час вже закінчився. Па-па! Па-па! Цей світ не дає мені порадитись навіть із служницею. Мені таке життя не потрібне. Вона ж відповість на всі твої запитання.
А зі мною ти більше ніколи не побачишся. Тому бувай. Хто? Яка ще людина? Хіба що я? Бутафор, просто На що мені цей ідеальний світ? Уся ця фікція та штучне це кохання. Спочатку думав, що до раю прилетів. А зараз я на дні цього провалля. Не цінував я те, що я вже мав. Близьких та рідних, які завжди були поруч. Якби ж я знав, якби ж я тільки знав, як повернути назад відбувши потяг. І так, хоч світ не був то ідеальним, проблем було багато цих і тих, але там все було моїм. Реально. Благаю, поверніть мені близьких. Не працює. Не працює. Не працює! Не працює! Синку, а ти чого розсівся? Мамо, це справді ти? Ну, а хто ще? Знову ти в своєму телефоні? Мамо, нарешті, мамо! Ще й безпеки розвів. Там твої друзі прийшли? Щастя!